Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 квітня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 446 690 особин за добу, 790, і поранено 1 340 070 ПСИ-головців за добу, 2370. Танків, 7057 одиниць за добу, 24. Бойових броньованих машин, 13 497 одиниць за добу, 38. Артилерійських систем, 11 262 одиниці за добу, 41. Реактивних систем залпового вогню, 1032 одиниці за добу, 3. Засобів протиповітряної оборони, 749 одиниць за добу, 2. Літаків, 347 одиниць. Гелікоптерів, 325 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 8895 одиниць за добу, 48. Крилатих ракет, 2060 одиниць за добу, 1. Кораблів-катерів, 26 одиниць. Підводних човнів, 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн, 14992 одиниці за добу, 70. Спеціальної техніки – 1854 одиниці за добу, 5. Дані уточнюються. Не так, не так! Welcome to Ukraine, сука!